Знизити зарплати полтавським чиновникам – таку вимогу розглядає адміністративний суд Полтави. Автор позову – нардеп Сергій Каплін. Він наполягає на тому, що оклад керівників міськради має становити не більше 10 тисяч гривень. Натомість зараз чиновники отримують 50 тисяч, що перевищує зарплатню президента. Рішення про збільшення заробітної плати, тепер увага, до 50 тисяч гривень, прийнято поспіхом всупереч чинному законодавству і з кричущими порушеннями чинного законодавства. Воно не було оприлюднене. Я сьогодні подаю позов до адміністративного суду. І в цьому позові вказую на ті порушення, які мають заблокувати призначення високопосадовця міста Полтави зарплату у розмірі 50 тисяч гривень, що у 4 рази більше, як я вже зазначав, ніж у президента України. Але є одне але. Весь цей суд контролює клан Удовиченка. Головою обласного адміністративного суду є син Олександра Удовиченка, заступники, представники партії якого так само отримують заробітну плату 66, 60, 50 і більше тисяч гривень на місяць.